Яка вибороли собі право більше ніколи не носити дешевий, погано припасований одяг. Якби мені вчора хтось сказав, що я сидітиму тут посеред бруду і кримінальних елементів у жалюгідній футболці. Але, звісно, ніхто мені нічого не сказав. Та й хто б доброго ранку, кохана. Ти сьогодні така гарна. Чи варто перейматися, якщо кожен день він починає такими самими словами? Та ні. Після 20 років шлюбу така звичка справи. Завелася через каву, але нехай. Ще ніхто нікому не... Чи з паном фон Ернстом у приватній справі в тому гаражі. Ну, відкрила власний. Ой, пробачте, у вас щось з ногою. А слова «дякую» вона, напевно, не знає. От коза. Спокійно, дуже спокійно. Тоді нічого не станеться. Час пішов. Рівно на мить раніше. Без фокусів. Я правильно почула. Ви, здається, саме так сказали? Тихо. Хто тут показав більше фокусів? Перш ніж ви почнете суня, просто відпустіть нас. А може вам просто помовчати? Та я сиджу у смердючому розваленому катафалку. Щодо куріння, вона має рацію. Мене може знудити. Так. Золотко, ми забудемо цю прикру помилку. Забери мене звідси. Ви сказали про помилку? Ні, про прикру помилку. Просто рай. Вираховувати місце вашого при... Що це означає? Не чіпайте мене! Вам треба заспокоїтися? Це ж не так складно. Тим паче для профі. Я ж профі. Зараз важливо правильно розібрати звуки. Слухайте, клік, клік, клацте. Вперед, будь ласка. Треба. Кричіть, скільки хочете, вас все одно ніхто не почує.